«Укрзалізниця» та «Дойче Банк» підписали спільний меморандум. Президент оцінить роботу Кабміну після звіту 14 лютого. Депутати готуються до відкриття ринку землі, аграрії – до протестів. Український уряд треба посилити, переконаний президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, вже розпочалися переговори з іноземними провідними фахівцями. Так і з українцями, котрі працюють за кордоном. Ми продовжуємо вести практику посилювати уряд. Зараз підбираються ще нові кадри, посилити декілька напрямків, як соціальних, так і економічних. Це для нас дуже потрібно. Це тривалий час, деякий тривав там. Я думаю, що пару тижнів ми закінчимо цей процес. Чинним урядовцям президент дає майже тиждень часу, аби підготувати звіт. Його глава держави заслухає 14 лютого. Нині ж на нараді з міністрами та депутатами Зеленський озвучив свої підрахунки. Кабмін виконав 30 поставлених завдань, 13 з них частково, 9 не виконав узагалі. Серед неосилених – зменшення нелегальної зайнятості, детінізації доходів та реформування залізничних перевезень. Президент також дав урядовцям нові завдання – погасити заборгованість перед шахтарями, підготувати «Укрспирт» до приватизації та до кінця весни розробити інвестиційну няню. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, почнемо обговорення. Пане Андрію, стосовно того, що не могли осилити. То, що це системні реформи, о которых, ну, собственно, ломало зубы не одно правительство. Тут важнее другое. Бюджетные поступления за январь месяц недовыполнены на 25%. На 25% падения. Хотя многие, вот, часть экспертов говорит, что, дескать, январь непростой месяц, но всегда было более-менее, но это провал. Учитывая тот кассовый разрыв в конце прошлого года, ясно одно, то, что казна недополучает, а это означает, то, что очень многие бюджетные статьи провисают. И в этой ситуации, кроме того, демонстрация такого вопиющего непрофессионализма, амбиций ряда членов правительства, оно становится таким, вот эффект Яценюка не срабатывает. Яценюк очень долгое время был такой промокашкой от негатива, которая не позволяла негативу капать на чело Порошенко. Сейчас ситуация такова, что социология, ну и рейтинг, социс сегодня подошла свежая, все четко указывает, что уряд – это слабое звено. Вот в системе власти объем негатива, то есть те темпы, которыми Гончарук набирает негатив, они превзошли все самые смелые ожидания. И поэтому что-то надо делать. Уволить Гончарука по ряду причин Зеленский не может. Так, провести такую реструктуризацию правительства, ну, по-моему, это задание назрело и перезрело. Дякую. Пане Андрію, до вас запитання стосовно того, що все ж таки Зеленський, як професійний шоумен, який дуже добре знається на піар-менеджменті, робить максимально все для того, щоб, власне, ті теми, які дають йому електоральну підтримку і зменшують падіння, природнє падіння рейтингу через невиконання, завідомо невиконуваних обіцянок. І, власне, піар і тема реальних реформ. Хто переможе? Ну, дивіться, я, по-перше, не згоден з тим, що зі своїм колегою про те, що він не буде звільняти Гончарука. Він просто відразу його не може звільнити, оскільки це буде така двохідівка, так звана. Якщо відразу його звільняти, то там буде зараз дуже велика боротьба за цей пост, за вплив на уряд. І це розтягнеться надовго. Ситуація в економіці серйозна, і тому вона буде на першому етапі буде Кабмін зачищений від міністрів, які на себе беруть, ну, і на собою несуть якомога більше негативу. А потім вже буде і пан Гончарук теж, оскільки він є уявленням для багатьох такого непрофесійного менеджера, який не справився з завданнями. І дивіться, насправді пан Зеленський, він готує суспільну думку до того, що цей Кабмін, саме прем'єр, буде звільнений. Оскільки ми пам'ятаємо, що він ще коли зустрічався після початку цього
скандала з прослушкою з паном Гончаруком, він тоді так і сказав, що треба щось доробити. Тобто мова вже йде про те, тоді вже він вкинув, що мова йде про відносно короткий термін, проміжок часу, після якого будуть зроблені кадрові висновки. І ось перша хвиля кадрових висновків буде зроблена вже незабаром. І, звичайно, Зеленський, він як людина, яка, він відкрито це казав, вона орієнтується на те, як українці сприймають владу, її кроки. Він, звичайно, дуже добре тримає ніс по вітру. Дякую. У нас є телефонний дзвінок, у нас пріоритет до додзвонюючі. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Алло, добрий день. Будь ласка. Алло, відійдіть, будь ласка, від екрану телевізора трошки далі, щоб у вас не було ехо Луни. Я, у мене виходить вопрос по поводу закодованих українських каналів. Це ж все таке? Це ж українське телевізіє. Дякую. Зрозуміло питання, там дуже зараз шумить. Пане Андрію, часто задаються питання, але в контексті того, що буцімто Україна свідомо віддала свій інформаційний простір російським каналам, які не кодуються. Безусловно, это пример вот такого вопиющего непрофессионализма и идиотизма. Если мы говорим о том, может, просто захланність великих інформаційних цих... Тут же другое. Обосновывают это тем, что хотят получать деньги. Но сегодня мы видим, и есть уже эта цифра, четверть аудитории потеряли ведущие системные украинские телеканалы. Кто в выигрыше? Выигрыше, ну, наверное, медиа-империя Медведчука. Чому? КРТ, до речі, дивитися можна на супутнику, ми не кодуємо, ми не будемо вимагати від вас щомісячного внеску 75 гривень. 112-й, News One, благополучно, все в порядке, вещают. Но самое главное, то, что увидим спустя некоторое время, это то, что действительно объем продаж спутниковых тарелок, которые принимают российские каналы, радикально возрастет. Произойдет то, что произошло с квотами на радио. Сейчас многие менеджеры радиостанций рвут волосы, говорят, у нас провал по рекламе, рекламодатель не идет, упала аудитория. Говорю, что же вы хотели? То есть все-таки вы полезли за медом к неправильным пчелам в этой ситуации. То есть вы ввели квоты, да, на украинскую мову, но люди просто купили флешки и слушают ту музыку, которую они привыкли слушать. Кому-то нравится... Я з вами міг би погодитись, але тут є такий ще момент, і я вам переадресовую теж питання глядача. Пан Андрію, якщо, скажімо, цих 75 гривень щомісячного внеску на ті телеканали мега-монстри, так, які мають можливість фінансово робити розважальний контент, серіали і тому подібне, якщо все ж таки ті гроші помаленьку почнуть поступати, як ви думаєте, чи вплинуть ці гроші на якість? Чи знову тільки кількість виграє? Ну, це посередкований вплив буде. Звичайно, не так. Кожна гривня, яка надходить, вона буде, скажімо так, вкладена у зйомки серіалів там, чи в розробку концептів нових програм та їхні зйомки тощо. Тут дивіться, є все ж таки це більш бізнесовий момент, і тут є два пласти. Перше, це, звичайно, стосується сегменту, яких ці міри зторкнулись. І вони ті, хто дивиться по супутникових тарілках. Тобто ми знаємо, що дуже багато каналів, там десятки чи більше ста навіть в різних пакетах, вони включені в таких, надаються операторам. Тобто кількість людей, яка там через спутник хоче дивитися, вона, ну така, скажімо так, не переконлива, це більшість, а вона є собою узкий сегмент. І друге, звичайно, це буде впливати на те, що канали будуть намагатися, які кодують свій сигнал, якимось чином вибудовувати так, щоб їх дивилися якомога більше людей і дійсно, щоб сплачували. Дякую. Пане Андрію, тепер до вас питання. Власне, в такому сенсі воно цікавить всіх наших глядачів, які цікавляться політологією і політикою. Ми всі бачимо оце бажання Зеленського дистанціюватися від, скажімо так, від своїх папіків політичних, тобто від тих самих, ми розуміємо, є різні групи впливу, є так звані соросята, тобто поставлені чисто
за указкою фонду відродження і тому подібне. Тобто всіх цих, їх так загалом говорять Солосяти. Є так звані Аваковські і Коломойські, є група Пінчука. Ну, вона ніби теж. На вашу думку, оце бажання дистанціюватися Зеленському від своїх, скажімо так, спонсорів передвиборчих, чи може бути реалізоване, і якщо, скажімо, не вдасться, що, чим це загрожує, от, наприклад, власне, знесення одіозного, уже який став одіозним, Гончарук? Смотрите, это универсальный закон политики. Ну, я прекрасно помню команду президента. Вот, многие уже не помнят команду Кучмы, которая привела в 1994 году к власти. Очень быстро, там было несколько групп, но очень быстро возвысился Табачник. Многие даже шутили, что Леонид Кучма работает президентом в администрации Дмитрия Табачника. Кажется, всех съел. Но через два года съели его. И Леонид Кучма полностью переформатировал. Ющенко Балуга, Ющенко Третьяков, да, так само говорили. Всегда, если возьмем нашего северного соседа, мы помним прекрасно пример Березовского, который ну, хвастался очень часто о том, что он благодаря ему, и это было действительно так, но что сделал первым делом Путин? Он избавился от Березовского. И дальше вот те, кто считал, из олигархов, которые считали, что, ну, как Ходорковский, что вот, требовали большего внимания и влияния, которые активно играли в политику, ну, Ходорковский отправился шить варежки в полярную колонию. А Березовский еще далее? Да, Березовский направился на шарфик у себя в ванной. Поэтому всегда стремятся избавиться от тех, кому должны. И кто считает, что первое лицо им должен, это тяготит. Но тут есть принцип размена. Если у тебя есть сильная команда, если ты вокруг себя сформировал, допустим, эффективную команду, то бог с ним, ты справишься с этим. Но если вокруг тебя команда, которая факап за факапом делает, ну, это прыжок через голову. Это можно столкнуться, ну, если не с фронтой, то с куда более жесткими действиями, когда тебе укажут на твое место. Поэтому у Владимира Зеленского... Я вибачаюся, я мушу вас перервати. Прямо зараз відбуваються такі події, які, власне, стосуються нашого питання, тобто, ймовірно, бажання Зеленського дистанціюватися від своїх фінансових папіків. Зараз ви дивитесь на картинці, зараз відбувається обшук, який здійснює Служба безпеки України в офісі, в центральному офісі телеканалу 1+1. Ми знаємо, кому належить цей телеканал. Ми знаємо ту кількість депутатів, яких піарив цей телеканал, і які врешті стали з медійних осіб, стали діючими, чинними народними депутатами України. І, власне, ви можете зараз побачити це ексклюзивне відео. Будь ласка, подивимося трошки, а потім будемо коментувати. А ми в туалет дійдемо чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Так може він теж туди ходить? Він же ж ходить як людина. Скажете, коли ключі принесуть. Хочу вам додати, що трансляцію здійснює в режимі стріму, здійснює Володимир Тимофійчук, наш колега-журналіст. Власне, він нам повідомив, що шукають підслуховуючий пристрій, яким буцімто записували ту розмову, скандальну розмову, яка поставила цю президентську вертикаль дуже незручне становище і змусила навіть, можливо, в режимі фальстарту, того ж таки Гончарука принудіть, як то кажуть, к міру, на прикладі того, що будь-то я писав заяву, я її не писав заяву, або так написав, що знав, що вона не потрапить за адресою належною. Будь ласка, що зараз відбувається? От, власне, дистанціювання Зеленського, бажання дистанціюватися Зеленського від своїх фінансових донорів, передвиборчих, і те, що зараз відбувається 1+1. Давайте за фактами підемо. 17 січня, коли це відбулося, і пан Зеленський надав 2 тижні для того, щоб було розслідувано і були знайдені ті, хто це зробив. І коли 2 тижні минуло, 31 січня, то офіс, так, дивіться, там була така дивна різноманіття думок. Пан Рябошапка, генеральний прокурор, заявив, що ну, немає ніяких даних, не знайшли, тільки йде. А потім відразу після цього виступили СБУ та МВС. Вони сказали, вони знають,
демонтувалось це відео. І дивіться, саме з цією заявою... Власне, по вікні йде трансляція обшуків. Так, тобто Зеленський, видно, планував ці обшуки, бо тому що СБУ Баканов – це ж його близький друг. І саме з цією заявою, в принципі, вона так фактологічно пов'язана те, що у студії «1+1», зокрема, у пана Дубінського, в його програмі проводяться обшуки. Це один момент. Момент другий, що він такий архетипічний. Ще відразу, коли пан Зеленський став президентом, такі досвідчені люди казали, що тепер найбільше приводів для тривоги є у пана Коломойського. Тобто він зробив все, щоб пан Зеленський став президентом, і він дуже багато в це вклав. І тепер, звичайно, перший, від кого захотів би дистанціюватися, відстроїтися, пан Зеленський, це був, звичайно, пан Коломойський. І це другий момент. І третій, звичайно, йдуть дуже важливі голосування в Раді, зокрема, щодо земельної реформи. Ми пам'ятаємо, що під час голосування в першому читанні за продаж землі, саме група Коломойського, вона там до останнього так показувала, що вони можуть не підтримати, і критикували це, і показували, що у них є окрема позиція. І, звичайно, це як елемент тиску на цю групу може розглядатися теж. Як ви почули вас, тепер запитання до іншого Андрія. Да. Але, знаєте, мене цікавить в контексті того, що завтра має голосуватися, будь-то проект закону, про те, що приватизацію Приватбанку. Невозможності возврата Приватбанка прежнього владельця. Вот эти два ключевые законопроекта. А то, что пленки, записи, это казус белли. Это лишь повод. Это тактический, собственно, первый шаг вот этой необъявленной войне между Зеленским и Коломойским сделала команда президента. Тобто Коломойський вже багато що зараз зрозуміє в ті хвилі, да, як в нього обшук. Напевно, готуватися треба Гончаруку, вже представнику від так званих соросят. Ну, до нього діло дійде чуть позже. Тобто, я не говорю о том, що Зеленський не може зняти Гончарука. Він не може це зробити в даний конкретний момент. А спустя, собственно, уже, по-моєму, дубілет присматривається к прем'єрському креслу. Пане Андрію, я от, власне, я не хотів би чіпати персоналі, бо тому, що ми маємо глядачам дати спектр процесу, який відбувається. Але ваш візаві зачепив дуже таку цікаву тему, яка стосується, власне, теми. Вибачаюся, в нас зараз перервуся, в нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка, доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Я із Житомирщини, місто Андрушівка. Я хочу запитати пана президента, коли він знизить ціни, розгляне цю систему медицини на онкохворих людей. Ми страждаємо, тисячі людей бідуємо. Це не позахмарне. Будьте ласкаві, я хочу отримати відповідь. Гарного вам вечора. Дякуємо. Ви завжди були здорові. Дякуємо. Власне, швидше всього, що жінка онкохвора, і там дійсно є приниження тих, які препарати мали би отримуватися безкоштовно. Ну, от у мене тільки сьогодні звернулися знайомі, там у Дніпрі, звідки я родом, там родичі в такому ж четверта стадія онкозахворювання. І, на жаль, дійсно, ситуація в країні трагічна. І, на жаль, добрих новин для цих людей нема. Чому? Саме тому, що фактично ми зруйнували систему Семашка, яка, можна казати, що вона була адаптована під соціалістичну економіку, але діла. Да, але вона працювала. Що замість неї? Якщо ти щось руйнуєш, ти повинен збудувати якусь дієздатну систему замість неї. І, на жаль, особливо останні 10 років, я не кажу там 4 роки, як багатьох, за останні 10 років доламували цю систему, нічого не будуючи взамін. І фактично економічні можливості, щоб казати про систему медичного страхування, потрібно хоча б, щоб українці заробляли в середньому, щоб мали середню заробітну платню на місяць, хоча б еквівалент 600 євро. От тоді можна буде казати про страхову медицину. Дякую, дякую. Почули вас. Пане Андрію, тепер звертаюся до вас. Ви в минулої своїй репліці, опонуючи своєму візові, ви сказали, назвали прізвище, я не хотів би персоналі, ви сказали прізвище мого колеги, пана Олександра Дубінського. Якщо там проводяться обшуки, це ж не просто Дубінський, як, скажімо, такий феномен, коли він завжди є в опозиції, навіть будучи у партії влади. Бо тому що я вчора був у Верховній Раді,
Я бачу, як Дубинський давав коментар, навіть коли голосували, і ця фракція вся повністю «Слуг народу» голосувала, бо тому що президент визначив закон пріоритетний про скорочення кількості депутатів, що що буде конституційна більшість, бо тому що тут подала руку друга за чисельністю опозиційна фракція ОПЗЖ. Яким чином, як ви думаєте, ті метаморфози, коли журналіст стає політиком, і стає політиком провладним, і навіть в статусі провладного політика він може бути опозиції. Бачите, мабуть, пану Дубінському подобається теж творчість Єгора Літова, який співав «Я завжди буду проти». То у нього таке головне кредо було. І якщо вже... І тому, може, саме в офісі його програми, схеми, ті, гроші? Ні, не тому, що він проти. Дивіться, якщо ви кажете, що він проти всіх, не проти всіх. Якщо... Але в нього завжди були якісь інсайди. Він навіть так, будучи звичайно. В статусі журналіста, всі знали, що він так звана група Коломойського, але він реально воював так, навіть всередині фракції на розвал фракції. Ні, ну так є ж група Коломойського. Він не воював за розвал групи Коломойського. Фракції, там дійсно... Фракції, слухай, він, да, він воював з головою фракції, паном Арахамією. Там ще з якимись там функціонерами дійсно проводив таку контроверсійну політику. Ну, це його манера вести себе і поводити. Ну, в принципі, він такий, який він є. Але питання в іншому. Питання в тому, що дійсно там вже такі чутки були, що він може бути залучений до того, щоб ці прослуховування рекламувати щонайменше, просувати, і в нього є інтереси. Ну і так звані темні телеграм-канали, які не знати хто. Так. У нас є телефонний дзвіночок, потім ми продовжимо, тому що тема дуже цікава. І нагадую, ексклюзивне відео, то, що ви дивилися у нас на плазмі, обшук відбувається. Тобто завтра про це будуть говорити всі. Але КРТ говорить першим вам зараз тут. Отож, переходимо до наступної теми. Ой, перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання. Хто ви, звідки? Мене звати Григорій, Покровка, Дніпропетровська область. Ми отримуємо пенсію з дружиною 3500 гривень на місяць. Доставка за газ, якась прийшла до нас, ліки, світ, опалення. Де нам брати? І як жити за це? Ми голосували за Зеленського. Будете на лінії, не скинете, будь ласка. Зробимо. Пане Григорію, ви розумієте, це дзвінок віччю, і запитання ви даєте тим людям, які не приймають рішення. Але справа тім, що я хотів вам задати питання, скажу з тим, що ви дзвоните з Дніпропетровщини, власне, де був губернатором пан Коломойський. Як ваше ставлення, чи може олігарх іти в державну владу, в державну службу, і що він там робить, для чого він де? Власне, наприклад, Коломойський, і те, що зараз в його офісі телеканалу «Дніпростин» відбувається обшук. Я думаю, що такі олігархи не мають бути при владі взагалі, ніде. Ну, кажуть, що на Дніпропетровщині його на руках носили, коли був губернатором. Дуже добре його носили на руках, тільки з Покровського до Дніпропетровська 100 кілометрів, 129 чи скільки. Треба їхати 3 години. Одні ями, одні канави. Може, хтось його носив на руках, тільки непрості люди. Дякую вам. Отож, ми йдемо далі. «Укрзалізниця» та німецька Deutsche Bahn підписали меморандум про взаємопорозуміння та стратегічне партнерство. Мова йде про надання технічної та управлінської допомоги українському перевізнику протягом 3 років. Робота розділена на 3 етапи. Розробка дорожньої карти, залучення німецьких спеціалістів до її реалізації та їхня підтримка у сфері управління. Перший рік співпраці іноземні фахівці лише вивчатимуть стан «Укрзалізниці». За словами Гончарука, партнерство стимулює запуск нових маршрутів. Підписали документ будинку уряду за участю прем'єра Олексія Гончарука та посла Німеччини Анкі Фельдгузен. Ми сподіваємося, що ви, ваш досвід і ваші фахівці допоможуть нам якнайшвидше реформувати залізницю. Ця співпраця відкриває перспективи на майбутнє, як для вас, так і для нас. І ми впевнені в тому, що ця співпраця буде успішною. На меморандумі про співпрацю з німецькою компанією стоїть і підпис новопризначеного виконувача обов'язків голови правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Желька Марчека. Або Марчика. Відповідне розпорядження уряд опублікував сьогодні. Отож, переходимо до обговорення. Ми так вислуховували намагання уряду і того самого Гончарука пояснити, що це нічого страшного немає. І тут сьогодні не просто протокол намірів, а вже угода.
Як взагалі, на вашу думку, чи стратегічна галузь, якою є перевезення, залізничні перевезення, по суті, в географічному хабі Європи, потенційно географічному хабі Європи, який, на жаль, зараз не використовує через війну свої ресурси, свої можливості. Що взагалі сьогодні оце ж в контексті геополітичному? Ну, в геополітичному контексті це, безусловно, визиває недоумення, як мінімум, хоча б тому, що Deutsche Bahn отнюдь не є дуже успішним підприємством в самій Германії. Там убытки делает Deutsche Bahn. Поэтому, ну, у нас уже был опыт. Польский рокер Балчин руководил железной дорогой. Дорогами теж керував поляк. Да, потом пришел отечественный суперспециалист, который, как в 2018 году писали, получал 3,5 миллиона в месяц. Потом, правда, он опровергал, что он получал всего 500 тысяч. Ну, я понимаю, что телезрители эти... Ну, и фееричный гиперлупа. Да. Гиперлупа, прошу. Да. Не, ну, Амелян, это отдельно, я не хочу про этого пиар-наркомана рассуждать. Смотрите, у нас был пример того же Кирпы. Да, это был очень тяжелый человек. С ним работать было очень тяжело. То есть, и, ну, он вымогал, как и каждый Но, тем не менее, мы видели позитивные изменения. В реконструкции вокзалов, реконструкции... Нові побудови нових станцій. Це ми бачимо до сих пір, не можуть розвалити те, що набудував Кірпа. Оказывается, можна. Оказывается, можна. Понятно, що це гіперлуп Кірпа не строїв, но позитивні змінення. Тогда появились і скоростні поїзда. Ну, понятно, що це Інтерсіті по європейським міркам не є таким же скоростним. Для України це був, безусловно, прорив. Что мы имеем сейчас? То есть, все рассуждают и при этом кормятся. Это одна из немногих отраслей, на которых страна может зарабатывать деньги. Учитывая транзитное положение Украины, ну, по меньшей мере, это глупость. Дякую, але, пане Андрію, ви не дорозказали, а я вам переадресовую тоді те саме питання. Може, ви тоді поясните ситуацію, що так звана незалежна форма, тобто державна форма власності Укрзалізниці, вона для Укрзалізниці привела до того, що більшість, скажімо, товарних перевезень, вагонів для товарних перевезень контролюється, по суті, одним тільки олігархом. І ми всі знаємо, що основний прибуток на залізниці, власне, не пасажирські, які найбільш скандальні, а товарні перевезення. Отож, про пана Ахметова. І його вплив, ймовірно, чи навпаки, бажання відтерти його від цього процесу. Дивіться, Укрзалізниця, скажімо так, капітально не потрапило їй тим, що вона фактично з'явилася таким полем експериментів. Тобто там спочатку іноземних таких керівників з дуже сумнівним досвідом, як то згаданий вже рокер Балчун, потім були інші, вже навіть при пані Кравцові, який до останнього часу був, там, незважаючи на те, що він спочатку рапортував, що там є деякі позитивні суви, але потім бачили, що там з південно-західної залізниці були дуже великі проблеми. І дійсно ситуація, скажімо так, далека від того, щоб можна було казати, що компанія вийшла на рівень, на постійну таку стабільну сталу траєкторію зростання. Але це не треба забувати, це стратегічне підприємство, яке має перебувати, власне кажучи, під керуванням і у власності української держави. Якщо є намір залучити передові наземні інноваційні технології щодо керування, щодо, скажімо так, скерування транспортних потоків тощо, звичайно, можна залучати людей, які дійсно є спеціалістами, висококласними, і це, відповідно, оплачувати їх роботу. Але ж ми знаємо, що замість цього підписаний фактично документ, який передає у зовнішнє управління цю компанію. Дякую вам. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Я Кіровоград, Благовіщенськ. Я хотів задати питання по землі вам. Будь ласка. В Конституції України написано, що кожен громадянин має право на 2 гектари землі. Але ми вже добиваємося 20 років цієї землі, ми ніяк не можемо добити, нам ніхто її не дає. А президент, наші депутати продають цю землю. Вони ж нашу землю продають. Питання ваше. Як це має виглядати далі тепер? Дякую. Перед тим, як переадресувати вам питання, пане Андрію, ви знаєте, що завтра Арахамія пообіцяв так звану земельну ніч.
Що інакше будуть, якщо вони не приймуть закон, депутатів будуть в тій землі українській чорноземі закопувати чи прикопити. Бачили, я особисто бачив, коли почало смеркатися, великі колони з грузовиками, тобто завтра, маю на увазі Національна гвардія там, чи армія, їхали, в темноті не побачили, бачив, що гружені людьми військові ті машини. І швидше всього, що завтра це буде як ймовірна реакція на завтрашні проанонсовані опозиціонерами і позапарламентськими, і внутрішньопарламентськими акції протесту. Будь ласка, яким чином можете от відповісти в контексті завтрашньої земельної ночі? Хотя бы потому, что очень многое на чаше весов. С одной стороны, для Зеленского это будет катастрофическое политическое поражение, с которого может начаться обратный отчет, там, уже более серьезного падения. Стоп, а может напоки, бажання спонсору, який, международному спонсору, який тисне с тим законом, сказати, так народ же ж, у мене нема підтримки? Тут как раз мы видим тот вариант, то, что прописано справками, он прописан даже не столько в интересах транснационалов, сколько в интересах отечественных латифундистов, те, которые по несколько сот тысяч гектаров имеют. То есть им будет проще легализоваться. А ну, в конце пищевой цепочки оказываются простые фермеры, у которых 50-100 гектаров земли, средний аграрный бизнес. Вот он действительно может пойти под нож в результате этой реформы. То, как там прописано, мы получаем вместо рынка земли большой земельный базар. И, пожалуйста, на зараз телефон звучит, але коротенький ваш прогноз, я потім то себе питання вам передасую, стосовно завтрашньої акції протесту, бо тому що всі починають переживати, щоб не повторилось того жахіття, коли, пам'ятаєте, коли приймали ті закони і там четверо нацгвардійців загинуло, ті гранати, ну. Я думаю, завтра пройдет относительно без гранат, будет радикально, возможно, даже очень, но скажем, серйозних столкновень поки не прогнозую. Дякуємо. Зараз я дам вам питання, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Алло. Будь ласка. Я із Донецька, Наталія Дмитрівна. Всім сложившихся обстоятельств я получаю інформацію тільки з телевидения. Возможности выехать заключить договор или оплатить у меня нет. И таких очень много. Мы чувствуем сейчас обделенными себя очень. И как будто мы совсем не часть Украины. Как будет в дальнейшем решаться этот вопрос? Осталось только 3 программы украинских. Остальное все отключено. Власне, то, що ми говорили, що, по суті, як можна виграти інформаційну війну, коли її навіть не починали, добровільно здали медіа, інформаційний простір, хоч для телеканалу КРТ, ви знаєте, що ми єдиний телеканал, який з непідконтрольної території, української влади території, ми пропускаємо Краснодон, Донецьк, ну, ви знаєте, що це. Ваша точка зору в контексті, власне, земельного завтрашнього скандалу, ну, і тому, чому, на вашу думку, влада не продумала оцей демарш великих медіахолдингів, які вирішили, як то кажуть, рубати бабло, яке буцімто перемагає зло, на таких простих власниках супутникових тарілок? Дивіться, що стосується завтрашнього голосування, звичайно, воно буде і дуже довгим, і дуже напруженим. Будуть і перекриття доріг, і, можливо, навіть Суточки теж, да. Але ж будемо хіба що сподіватися, що дійсно групи радикалів, які там є. Там же ж ті радикали, вони ж кучу мають незареєстрованої зброї, це жахіття. Я ж кажу, будемо сподіватися, що все ж таки це пройде в рамках такого, ну, більш-менш нормального, і ніяких не буде серйозних. От є, в мене тут є прохання навіть от, до працівників правоохоронних органів, я завжди вас критикую. Ну, я дуже прошу, завтра від їхньої роботи залежить, по суті, можливість, щоб в державі ті всі акції, які часто просто виглядають як піар-акції політичні, щоб не переросли в якийсь кривавий черговий. Так, дійсно, да. Будемо сподіватися, Майдан, що буде все слово політехнологічне. Нормально. І це перше питання. Друге, звичайно, що стосується війни, то не треба казати, що просто там Донецьк – це Україна, Крим – це Україна. За це постійно треба боротися. І для цього має бути така глибока, добре дуже продумана і з великими ресурсами програма, яка буде діяти постійно. Створили за попередні влади ціле міністерство, так зване Мінстеця, але воно теж цим не займалося. Звичайно, там були якісь намагання
показати, що в них є бурхлива діяльність. Проте тут насправді зовсім не так треба діяти. Це має бути на два порядки, що найменше. Дякую. Ми вас почули, але я все ж таки це саме питання задам пану Золотарьову. Пане Андрію, власне, а може це така гра спеціально влади, яка таким чином, оце, що вони роблять з пенсії, буцімто не вистачає для тих територій? Може вони просто такі виступають в ролі сепаратистів, що вони просто хочуть зекономити бюджет? Знаєте, коли я смотрю на нинішню команду, я вспоминаю книги Пелевина, там все думают, что миром правит тайная ложа, а миром правит явная лажа. Вот. Поэтому, что касается Донбасса, вот предыдущая власть, она была более системна, но она системно проводила политику выталкивания Донбасса из Украины. То есть это экономическая блокада, это предложение, ну, фактически понижение в правах живущих в Донбассе. То есть нужна, ну, я всегда говорю, так какая у вас стратегия? В чем она заключается? В том, чтобы, ну, бороться за Донбасс, но на деле выпихивать. Фактично, з України. А вже ці, да. Які себе так звана партія миру, яка буцімто перемогла, і президент, який буцімто на лозунг миру з Донбасом. Так, у мене таке відчуття, що вони живуть от по принципу, от армійському принципу, масло з'їли, день пройшов. Тобто, от хайпа к хайпу, там скандальчик погасили, там ждемо следующего, но ну, ви знаєте, що зараз реально регулярно обстрілюють власне важкою артилерією Донбас. Да. Моя адвокат Тетяна Миколаївна Монтян, вона мені з Донбасу, вона зараз в Донецьку. Каже, Руслан, каже, вони салютують чи в честь мого приїзду, чи це просто, бо там люди, шостий рік люди живуть в підвалах. І, власне, вони настільки вже звикли до цих регулярних обстрілів, і навіть до посилення цих обстрілів, які зараз протягом останнього тижня, що вони так фаталістично. Ну, добре, що можна випити, що ми пережили за черговий обстріл. Это так. К сожалению, это так. И, ну, на мой взгляд, пока не произойдет не просто разведение на 5-6 участках, а пока вот эти 400 километров хотя бы туда не зайдут миротворцы, ну, ситуация не изменится. Дякую. У нас, здається, є теж телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Вітаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ваше питання? Хочу вас запитати. Вінницька область, Світлана. Будь ласка. У нас паї. 2,7 гектара, різна там кількість гектарів. Так, так, будь ласка, говоріть. Значить, яке право має Арахамія чи любий депутат продавати мої паї? Дякую. Ну, це, наскільки зрозумів, в законі про землю йдеться не за конкретні паї, а за принципом, що земля може бути сільськогосподарського призначення, може бути товаром. Звичайно, тут треба, щоб ті люди, у яких є паї, щоб вони у них залишилися. І слава Богу, що ще такі люди є, як пані Світлана, яка ще хоче її обробляти, бо я, наприклад, бачу проблему, що немає людей, яких бажають обробляти землю. Ні, ну таких дуже велика кількість, особливо на селі, у яких є там ці 2 гектари, і вони за них тримаються, і, звичайно... А звідки тоді латифундисти понабирали сотні тисяч гектарів? Ні, ну дивіться, якщо так багато людей. Це так само, як велика приватизація, пам'ятаєте, з 92-му, яку розпочали. Всім давали ваучери, ваучери давали всім, але ж люди їх продавали за безцінь, а ті скупали і завдяки цьому дуже великі накопили. Пане Андрію, що ви від пані Світлани з Вінниччини? К сожалению, ситуація такова, що ті, якраз я вже говорив, хто окажеться внизу пищевої цепочки, от якщо смотреть на цей закон, который будет завтра внесен в зал Верховной Рады, и с высокой степенью вероятности, ну, то есть шансы достаточно высоки, потому что Зеленский будет лично додавливать депутатов, лично завтра приедет в Верховную Раду, то есть сделает все возможное и невозможное, чтобы его приняли. Проблема в другом. Я не против рынка земли как такового, я против базара. Вот это цікаво. Да. Коротенько, так чи ні? Вы за рынок земли? За рынок земли, але... Дивіться, смотрите, здесь классический случай, когда телегу запрягают впереди лошади. То есть если бы Владимир Александрович вышел в сентябре и сказал, у нас год на домашнее задание, чтобы завести рынок земли, нам надо, во-первых, обеспечить нормальную судебскую реформу, судебную реформу, не так, как Петр Алексеевич это делал под себя. Нам надо обеспечить порядок в земельном кадастре, нам надо обеспечить нормальную работу правоохранительных органов, обеспечить аграриям доступный кредит.
Ну, він казав, що радитись з народом. Закон перший мав бути про народовладдя. І потім провести референдум, оскільки це дійсно вопрос касається кожного. Там в Конституції не говориться о том, скільки гектарів. Причому не 50 на 50, як, наприклад, там за мову там, чи за НАТО, а тут, по-моєму, більшість таких людей навіть не хочучи обробляти власний пай, все одно не хочуть теоретично, щоб земля була товаром. У нас є телефонний дзвіночок, потім продовжуємо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, це Віктор із Харківщини. Будь ласка. Я хотів би владу застерегти від бездумного поступка, щоб не схлопотали. Хотів би предложити їм передати владу землею повністю в громади пользування, а потім зайнятися предосторожними законами прийняттям, щоб не... Дякую, дякую. Ну, це було не запитання, це була як репліка. Хоч з іншого боку, якщо зараз би хотіли змінювати, наприклад, пенсійну реформу, здійснити, і хотіли би, щоб пенсійний фонд мав якийсь такий актив, який буде з роками тільки дорожчати. Щоб, це як, скажімо, в всіх країнах світу найбільше, там, де земля є товаром, її викуповують, власне, під гарантії, як актив, який ніколи не буде дешевший. Особливо чорноземи. Ну, почему в Нідерландах гектар землі стоїть 50-60 тисяч євро, і причому дуже низького качества, оскільки, ну, там, ну, на насипна, мульта, муляка, так. А українські чорноземи будуть уходити по 2 тисячі. Ну, где здесь логика? Это все равно, что продавать бабушкино серебро в этой ситуации. Потому что земля продается один раз. И, опять же, тот закон, который нам поможет завтра на стол, он не сделает так, как в Польше. Это скорее мы получим аргентинскую ситуацию, когда основной земельный фонд поделим несколько крупнейших, там транснационал, в основном транснационал. А Латвия, да. А вы видите, что по сути банки в країнах Балтии, по сути немецкие, чешские, вернее шведские, финские банки выкупили всю землю, и зараз латиши, вони якби на богом дані, але вже не на своїй землі. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, добрий вечір. Я Юрій, Харківська область. Будь ласка, питання. Нам треба сперва провести референдум. І не більше 500 гектарів ру землі. І ті громадянам України. Інакше хвата воювати в Донбасі, а всі на столицю вигнати цих слуг народу вітіра вообще. Дякую, дякую. Ну, для цього є вибори, є демократичні процедури. Від себе просто, тому що ми цю тему вже обговорювали, просто єдине, можу вам тільки додати до того, що ми обговорюємо по землі. Розумієте, ще такий момент є, про який ніхто не дбає і не передбачає, що теоретично, якщо дійсно буде ця межа 10 тисяч гектарів, то фермери, як клас в Україні, зникнуть. Бо тому що фермер не може при теперішніх законах і нерозвиненому ринку агролізингу, при теперішніх драконовських кредитах з банку під малий бізнес, відсутності зерносховищ, тому подібне, ну реально. Гаразд, ми йдемо далі. Більше половини українців чекають від президента Володимира Зеленського припинення військових дій на сході України. Про це свідчать результати січневого опитування соціологічної групи «Рейтинг». Так, миру прагнуть 64% респондентів. Посиленої боротьби з корупцією очікують 45% українців. Відродження промисловості – 30%. 24% очікують підвищення соціальних стандартів, а 22% – якісної медицини. Опитано 2,5 тисячі повнолітніх респондентів. Похибка не перевищує 2%. Отож, повна репрезентативність. І мусимо знову повертатися до того, що людина каже перед дозвонюючи, не треба, треба вигнати слуг народу. Ну яким чином людям, які є некритичні до виборців, а вони хочуть, ну знаєте, подібне обирає подібне. Як може продажний, брехливий і, скажімо так, легковірний виборець мати чесного депутата. Ну, не треба все-таки ображати виборців. У них є нормальна пам'ять. Вони пам'ятають тих, кого дивіться, вони обирають. Ні, дивіться. Вони проголосували за людину, яка обіцяла, що буде мир. І яка казала такі, звичайно, абсурдні речі. Треба просто перестати стріляти. І вони, ну, звичайно, прості рецепти вони завжди приваблюють, як у Шарікова, все поділіть. І бачите, все ж таки проголосували за нього в очікуванні, що він, на відміну від Порошенка, який був яструбом, який був налаштований сугубо на конфлікт з Росією,
І на протистояння з агресором. І який зараз збільшує свої рейтинги через таку недолугу політику чинного президента? Ну, насправді це не він збільшує, збільшує ОПЗЖ, який себе позиціонує. Ну, він мав 8, тепер 12. Дивіться, а ці, ні, як, ні. Ці як піднялись на сході і на півдні? Проблема, так, да, не в тому, що Порошенко росте, росте ОПЗЖ, а в тому, що немає дій конкретних від Зеленського. Так ось, бачите, люди, звичайно, і тоді, вони хотіли, перш за все, припинення війни. І перші ініціативи Зеленського, які були, у нього були такі гуманітарного плану, тобто обмін полоненими, там, ну, це розведення. Завідомо да, звичайно, легкі і швидкі результати. Тобто і там був такий результат, такий курс. І, бачите, але ж це не вирішує системні проблеми, оскільки Росія, вона агресор, вона буде вести цю війну, і вона не збирається здавати свої позиції. Дякую. Ви, бачу, маєте трошки іншу точку зору, але мене, власне, в контексті того, що Порошенко зразу через півроку мав обвалений рейтинг, а Зеленський? Зеленский феномен, Ерос. Во-первых, ну, вы говорили о Зеленском, как Зеленский, это, он поступает, ведет себя неформатно в украинской политике, он поступает как продюсер. Вот как актер, если сериал теряет рейтинги, ну, идет ротация актеров. То есть 95-й квартал под куполом, да, Верховной Рады. И никаких сентиментов и обязательств. Квартал на банковый. Да. Вот у Януковича, у Ющенко, у Кучмы были какие-то обязательства командного плана. Вот. Ну, ти хороший, ну не справляєшся. А ну, Зеленський, да, перед Соросом, перед Коломойським не мав зобов'язаності? Ну, це немножко іного толку, обов'язки. Так от, таких командних, таких командної спайки там нет. Що стосується рейтингів, поки рейтинг Зеленського держится, будем говорить так. Все равно это феноменальный для украинской политики результат. Вот спустя практически 9 месяцев после выборов, даже на отметке 49, это, по-моему, ниже всего у Яременко, у центра Яременко. Я смотрю 5 соцопросов. Вот, нет роста европейской солидарности. Да, согласен, небольшой рост есть у ОПЗЖ. Но у Порошенко не растет. Почему? Вот результаты фокус-группы, там четко. Ну, голос, да, провалился полностью. Да, голос полностью провалился, но это привет Вакарчуку, ну, который в очередной раз не понимает, ну, зачем он туда попал. Я да. А Сергей Рахманин, он прекрасный журналист, но все-таки он не политический менеджер. Это надо разделять. Дякую, да. Просто у нас дается, еще есть телефонный звоночек, еще тримає на линии. Будь ласка, в эфире. Будь ласка, задавайте питання. Алло. Питання з Полтавської області, дзвоню. Будь ласка. Дзвоню з Полтавської області. Ці гази ми проводили, труби і транспортування, а Полтава вся сидить на газові. А якщо не заплатить за транспортування, що воно буде? Штраф буде чи що? Ну, мова тут, ми вже там пояснили про ці дві платіжки, але да, тут є момент такий, о, дійсно, Полтавщина, це Шибелинка газу, це все. І цих, вічно цих 20 мільярдів, які обіцяли, що буцімто вистачає для того, щоб населення використовувало, і кожний президент, прем'єр на цьому, да, піариться, да. Ну доки от ви захищаєте виборців. Я не політик, тому я можу казати правду виборцям, що тому думайте, за кого голосуєте. Як можна бути, перепрошую, таким лохуватим, що вестися на такі обіцянки, що буцімто чергова влада приходить під тим, що нас вистачає газу українського видобутку, і далі відповідайте. Дивіться, люди завжди голосують, ще раз кажу, за те, що їм обіцяють гарного, і те, що їм здається, що можна здійснити. А критичне мислення де? А дивіться, що стосується феномену Зеленського. Він насправді повторив трюк Порошенка, але з більшим розмахом. Порошенко просто дав таку гарну обіцянку, що життя буде по-новому. А як саме, ви придумаєте це. А Зеленський пішов далі. Він сказав, давайте ви напишете мою передвиборчу програму, кажіть, що треба зробити, ми зробимо це. Тобто він ще на порядок це зробив більш вдало. І, звичайно, коли вони приходять, вони кажуть, що у нас є всі ресурси для цього, ми будемо робити все добре за все навіть добре. Навіть дехто по-різному читав, оце, що було Петро Порошенко, велика буква П, і там писало... Пижити по-новому. Ну, це вже такі, да, нюанси. Дивіться, тобто люди обіцяли, що дійсно вони вкладували в цього кандидата
Він фактично був як пуста оболонка. Вони вкладували в нього свої надії, свої сподівання на те, як воно буде, як воно. У кожної людини є своє бачення справедливого влаштування свого оточення, життя в країні тощо. І вони, звичайно, це сформували. Моєї сусідки в Івано-Франківську, перше, це вона розглядає тільки тих кандидатів, які на фотографії в вишиванці. Якщо вже не допішло, це Франківськ, це своя специфіка. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, у прямому ефірі. Зірвалося. Гаразд, ми йдемо до наступної теми і ще потім про це поговоримо. Поговоримо. Призов до армії з 18 років можливий виключно за письмовою згодою призовника. Міністерство оборони розіслало в регіони листи з рекомендаціями щодо відстрочки від призову 18 та 19-річним юнакам. Призовники цього віку, які бажають пройти строкову військову службу, мають написати письмову згоду. Обов'язковий призов передбачений з 20 років. Власне, я чого хотів би цю питання тему обговорити, коли вже 6-й рік війни, як ми вияснили, не оголошений, коли регулярно матерям присилають по обидва боки фронту замість здорових їхніх синів, там, батьків, внуків, присилають обрубки або просто інвалідів там, без руки, без ноги і тому подібне. І коли ми вже вияснили, що тільки 10% Збройних сил України набирається як срочниками, тобто строковою службою, а 90% – це професіональна служба. Ну що цих 10% грає? Доки можна, знову ж таки, вестися на ці обіцянки, кожний президент, кожний прем'єр піариться на тому, що нам потрібна професійна армія. Де? Поясніть виборцям, ви поясніть, вони вам більше вірять. Як можна такий лохотрон далі допускати? Ну, как и многое. Петр Алексеевич был мастером в сооружении таких декораций. А Зеленский что бы? Идет по той же проторенной дорожке, потому что без сильной экономики не может быть сильной армии. А бессрочники? Я приведу пример истории. В Польше в 1939 году поляки были убеждены, что разве что после французской армии у поляков самая сильная в Европе армия. Но Польша тратила на свою армию в 20 раз меньше, чем Германия на тот момент. 150 в пересчете на доллар, 150 драгуны, кавалерийские войска, Польша знаменитые. Польша демонстрирует, пытались производить самолеты, танки. Пытались, ключевое слово. Да, пытались. Но экономические потенции государства были несоразмеримы. Оно было экономически слабым. Результат мы увидели в сентябре 1939 года. Потенция выявилась импотенцией. Нынешний экономический потенциал Украины не позволяет иметь полноценную по-современному оснащенную армию. Фактически, и хуже того... Пан Андрій, 10%. Да. Тобто 25 тысяч тільки служить срочниками. А 250? Другое, хуже другое. То, что и появилось такое явление, как зарабетчане в армии. То есть те люди, которые идут туда, чтобы им платили эти деньги... По крайней мере, по-честному. Ты хочешь за гроши убивать себе подобных, а тебе так само убить. За гроши. Мотивированность. Нет мотивированности, во-первых, низкий уровень квалификации. То есть высокий, потому что ряд специальностей, они требуют высококвалифицированных специалистов в армии, которых надо годами готовить. 3-4 года. Если человек приходит несколько лет так перебиться, толку от этого нет. 17% в той же вполне патриотичной Тернопольской области выполнен план по призыву. По-моему, более чем... Знаете, на моей родной Франківщині мы завжди... Мене, знаєте, у в'язницю навіть кинули через те, що буцімто я своїм відеозверненням до президента України про те, що без оголошення військового стану мобілізація є незаконною, це геноцид українців, то на моїй Франківщині, яка, знаєте, ура, як то кажуть, патріоти такі всі в вишиванках, чомусь якраз коли призов отакий набирають, то або в хостелах польських, угорських, або на заробітках в сусідній Росії. На вашу думку, обіцянки, цяцянки, тобто 10% срочників, що вирішують в армії? Для чого це знущання і ризик власним рейтингом для Зеленського? Уже для Зеленського. Тут треба просто зробити одну річ формальну, але яка буде залізобетонно дотримуватись. Якби були дані гарантії цим хлопцям, що вони не будуть відправлені на фронт, зону того колишнього, а зараз ООС, Операції об'єднаних сил, якщо вони будуть просто служити в армії, там, у тилу... Пане Андрій, я ж в підводці казав, що тепер треба бути на письмову згоду,
Але при тому всьому, навіть Порошенка було з 20 років призов. Цей же ж знов відновив з 18. Ну дивіться, письмова згода на те, що він хоче служити 18. Звичайно, такі випадки можуть бути. А потім ви кажуть, або ти підмітаєш плац, або ти маєш можливість медалю заробити, таку з алюмінію велику. Дивіться, питання не в тому полягає, чи ти плац підмітаєш, чи медаль заробляєш. А або ти, ну, генералу можна дачу будувати. Ризикуєш своїм життям, відправляєшся там, де стріляють, де вбивають. Або ти тут опановуєш якусь професію, наприклад, військову, і працюєш, служиш тут. Ні, якщо візьмемо, наприклад, одно півріччя, наприклад, для прикладу, 2018 року, я керівник українського руху пацифістів, я миролюбець, я не приймаю, принципово не приймаю військове вирішення економічних проблем, я проти війни, і я знаю, наприклад, 2018 рік, перше півріччя, 340 загиблих, з них майже 200 так звані небойові втрати, і з них 160 самогубці. Де в армії безпечно? На фронті чи в тилу? На дачі? Будувати під Києвом дачу для генерала? Ну, понятно, что там, где они не стреляют, там все-таки не так опасно, но проблема в другом. С таким рівнем дідущини? Не установих стосунків? Проблема в другом. У нас лепят, нет никакой новой армии. Есть ухудшенная копия, копия советской армии, пародия на советскую армию. То, что Гайдукевич переодел там в натовские мундиры, не делают. Это армию современной. Современной делают иная система отношений. По-прежнему сохраняется система «ты начальник, я начальник, ты дурак». Миллиарды с бюджета идут, наибольший обсяг как раз державного бюджета. А они идут в пустоту, как в песок. Поймите, и экономический вопрос. Опять же, чтобы говорить о новой армии, у нас должен быть оборонный бюджет 15-20 миллиардов долларов. А это значит, что украинский бюджет должен быть за 200 миллиардов. Все остальное, иначе это будет бомбочки, мы будем готовить только партизанские отряды. Питання вам задав, будь ласка, повернемося до того, про так звані небойові втрати і відсоток самогубців в армії. Вот в такой ухудшенной копии армии советской, это закономерный результат той системы, которая... Пане Андрію, ваш візаві розкрив достатньо цю тему, але я б хотів, щоб ви розкрили нашим глядачам тему криміналітету, росту злочинності і побутових вбивств людьми, які повертаються з фронту, і держава їм не профінансовує навіть мінімальні програми соціальної адаптації. Всі країни, які вели довгі збройні конфлікти, вони змушені були дійсно витрачати дуже великі ресурси. Маєте на увазі того... пост-в'єтнамський чи пост-афганський? Так, я маю на увазі, перш за все, пост-в'єтнамський. Пост-афганського там теж як такого не було, тому що ту війну не визнавали, і потім Радянський Союз ну, вже я скажу... війшов. Ні, звичайно, допомога була. Афганці, ну, воїни афганці, вони ж мали пріоритет поступлення в вузи, ні, там, квартири. Я ж не кажу, що зовсім нічого не було, але ж пам'ятаєте, в 89-му році в лютому закінчився вивід військ, а вже в 91-му році Радянський Союз у Бозі, що називається, почив. Тобто, такої держави не стало. І ці роки вже, 80-та, друга половина, вони були там, характеризувалися економічними негараздами, політичними, там тощо. І от ми зараз з вами, ми переживаємо, що завтра на тих акціях протесту, ймовірно, ці не адаптовані до мирного життя атошники з посттравматичним синдромом, з тим цим багажем, тачками, як то кажуть, незареєстрованої зброї, завтра можуть, це, по суті, підірвати державність. Це дійсно дуже велика проблема, оскільки їхня кількість, їхні невирішені проблеми, їхні адаптації до мирного життя, посттравматичний синдром. Звичайно, вони всі разом уявляють таке скупчення. Хто їм платить гроші? От так звані вони активісти. На суди ходять, на акції всі ходять. Звідки вони сім'ї годують свої? Ну, ні для кого не секрет, тому що существують армії, такі феодальні дружини, ну, які мають своїх отців-содержателів. Звісно. Конечно, в конце концов, вот эти все тропинки ведут в высокие кабинеты наших отцов-содержателей украинской политики. Давайте таким чином, чтобы у нас не было, потому что у нас дуже критична така гостра програма вийшла, по 30 секунд вам даем не просто критикувати, я вам даю по 30 секунд ваш не прогноз, а ваша рекомендація, яким чином, власне, соціально адаптувати атошників, ну, зараз називається ООСників. Раз, два, три. Звичайно, це, по-перше, має бути психологічна допомога, їм мають бути високий рівень гарантій і в освітній сфері, і в медицинській також.
Третє, треба працювати з також пояснювати іншим людям, як сприймати цю категорію, ну тих, серед яких вони живуть, і допомагати їм. Ну і звичайно, четверте, це має бути дуже великі гроші, які на це будуть виділятися. А більш реалістичні кроки? Більш реалістичні, все-таки менше, щоб менше залежало від чиновників. Дійсно, є ті шаги, які не требують больших грошей. А може Служба безпеки має на тих олігархів вплинути, які ви тільки що сказали, утримують ті фідаліари? Ну, ми ж знаємо, що Служба безпеки України давним-давно превратилась в Службу брехунов України. Это гибрид коллекторской конторы и политической охранки. По определению, ну, 80% главка СБУ в Крыму изменила присяги. Какие еще? Дякую. До речі, ви помиляєтесь, 95% змінили, зрадило, вони, власне, державні зради. Але гостра була змова, дуже щиро вдячний. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Андрій Меселюк та політолог Андрій Золотарьов. Дякуємо їм за гостру і актуальну розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.